Росія вкотре завдала ракетно-авіаційного удару по Україні. На Дніпропетровщині ворог цинічно поцілив поліцею та дитсадку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також росіяни вдарили кабом по місту Селидове у Донецькій області. Серед поранених є діти. Тим часом українські десантники вдарили по великому скупченню живої сили РФ на одному із напрямків фронту, а в Криму шириться пожежа поблизу військової частини окупантів та місця пуску шахедів. Про це, а також про обстановку на фронті, атаку на завод у Тверській області РФ та новий транш від Євросоюзу для Києва. Далі у свіжому дайджесті новин за 27 червня. Мене звати Анна Ткаченко. Вітаю на каналі «Сейчас». Прошу одразу підписуватись, ставити вподобайку і вперед до головного. Отже, у ніч на 27 червня армія Російської Федерації атакувала Україну 6 ракетами різного типу та 23 шахедами. Наші сили протиповітряної оборони знищили 28 повітряних цілей, а саме 4 крилаті ракети «Калібр», одну керовану авіаційну ракету Х-59Х-63 та 23 ударні безпілотники. Про це повідомив командувач повітряними силами ЗСУ Микола Олещук. Під час відбиття ракетної атаки у Миколаївській області уламки впали на трасу, як розповів голова ОВА Віталій Кім, внаслідок чого поранення отримав водій вантажівки та пошкоджено його автомобіль. Також сталося ДТП, в якій постраждав інший водій. У сусідній Херсонській області російські війська атакували FPV-дроном цивільну автівку у Нововоронцовці. Внаслідок ворожого удару постраждали двоє людей – 62-річний чоловік та жінка. В ОВА повідомили, що їх доставили до лікарні із вибуховими травмами та уламковими пораненнями рук. Наразі потерпілим надають медичну допомогу. Гучно було і на Харківщині. Голова обласної військової адміністрації розповів, що вчора, 26 червня, у обласному центрі внаслідок потрапляння КАБ пошкоджено будівлю цивільного підприємства. Інформація про постраждалих не надходила. А у місті Дергачі внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено близько 65 будинків, ще й господарчі споруди, торговельний центр та автомобілі. На жаль, є постраждалі 12 осіб, із них 5 людей госпіталізовані до медичного закладу, у 7 гостра реакція на стрес, із них 3 дітей. Від госпіталізації вони відмовилися. Тим часом у Дніпропетровській області пізно ввечері середи також працювала ППО. У Криворізькому районі збили ворожий шахет. Про це повідомляє голова ОВА Сергій Лисак. Крім того, із важкої артилерії агресор атакував Нікополь, пошкоджені ліцей та дитсадок. Понівечені 5 багатоповерхівок, а ще нежитлова будівля і 2 автівки. Цілять по Нікопольщині окупанти з самого ранку. По Марганецькій громаді вдарили дроном камікадзе та артилерією. На щастя, ніхто не постраждав. Також упродовж доби окупанти 295 разів вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 6 населених пунктів. Як зазначає у своєму телеграм-каналі голова ОВА Іван Федоров, надійшло 6 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Продовжує ворог обстрілювати і Донеччину. Внаслідок сьогоднішніх обстрілів, на жаль, загинула одна людина, ще 7 поранено, про це повідомив голова ОВА Вадим Філашкін. За його інформацією, під вогнем знову опинився Торецьк, там встановлено інформацію про одну загиблу людину. Також рано вранці 27-го числа росіяни скинули авіабомбу на Селидове. Поранення отримали 6 людей, у тому числі 2 підлітків. Пошкоджено 7 багатоповерхівок, 5 приватних будинків, 3 адмінбудівлі і 4 автомобіля. Крім того, під обстріл потрапило Ясинове Покровської громади. Там поранено людину, пошкоджено підприємство. Пізніше Керманич області зазначив про ще одного пораненого у Гірнику Курахівської громади та 2 поранених жінок у Нью-Йорку Торецької громади. Далі пропоную більш детально зупинитися на новинах безпосередньо із лінії фронту. Вже сьогодні відбулося 48 бойових зіткнень. Окупанти здійснили 5 авіаударів та 614 разів обстріляли позиції наших військ. Також противник задіяв 38 дронів камікадзе. Про це повідомили у щоденному звіті Генштаб Збройних сил України. На Харківському напрямку триває бій за Вовчанськ. На Куп'янському відтинку відбито 4 штурми в районах Степової Новоселівки, Піщаного, Стельмахівки та Андріївки. Наразі 2 бої ще тривають.
На Краматорському векторі ворог намагається прорватися в районі Часового Яру. Дві штурмові дії тривають. Напруженою є ситуація на турецькому відрізку. Росіяни активні в районах Турецька, Північного та Залізного. Відбито атаку поблизу Дружби. А на Покровському відбулося вже 13 наступальних дій противника, 9 з яких успішно відбито. Тривають бої. Крім того, Інститут вивчення війни повідомляє, що російські загарбники нещодавно просунулися на північний схід від Куп'янська. Геолокаційні кадри, опубліковані 25 червня, показують елементи російської 25-ї мотострілецької бригади, як вона просувається вздовж бурелому на північний схід від Петропавлівки. 26 червня російські так звані воєнкори заявили, що війська РФ просунулися до 1 кілометру в районі на північний схід від Петропавлівки, що відносно узгоджується з наявними геолокаційними записами, йдеться у звіті аналітиків. Тим часом вітчизняні десантники вдарили по великому скупченню живої сили РФ на одній з ділянок фронту. Піхота ворога намагалася сховатися, проте не вийшло. Аеророзвідники 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ Збройних сил України помітили велике скупчення живої сили противника. Зокрема, росіяни переміщалися з посадки в будинок на тимчасово окупованій території. За словами військових, кілька ударів FPV-дроном змусили їх перебігти в іншу хату. Проте й там їх дістали БПЛА «Камікадзе». Решта окупантів спробувала втекти на машині, але на ходу їх так само наздогнали безпілотники. Доля ворога відома. Ну і рухаємося далі. У тимчасово окупованому Криму за добу декілька разів збільшилася площа пожежі на мисі Чауда, яка розпочалася ще ввечері 25-го числа. За цими координатами розташовані військові об'єкти окупантів, зокрема місце пуску шахедів. Про це повідомляє Крим Реалії. Видання порівняло супутникові знімки за 25 та 26 червня. Зображення свідчать, що охоплена пожежою територія значно збільшилася. Вогонь вже дійшов до будівель на території військової частини. Зазначається, що на мисі Чауда також розташований полігон ворожих військ. Його знову відкрили у 2016 році. Крім того, на півдні Феодосійської затоки розміщені позиції берегової та протиповітряної оборони Федерації. Примітно, що причин горіння досі невідомі. Рухаємося далі до новин у Росії. У Тверській області пожалілися на атаку по заводу із виробництва палива для авіації. Йдеться про Рєдкінський дослідний завод. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». За даними видання, завод нібито атакували 4 дрони «Камікадзе» у ніч на 27 червня. Зазначається, що на підприємстві пошкоджені трубопровід, дах та будівля одного із цехів. Постраждалих нібито немає, а співробітників евакуювали. Підприємство розташоване за приблизно 40 кілометрів від Твері. Із відкритих джерел відомо, що там виробляють хімічні реагенти та добавки, які у тому числі використовуються у військовій промисловості агресора. Також завод займається виробництвом авіаційного палива. Саме підприємство не повідомляло про атаку, а влада регіону заявила, що дрони атакували Конаківський муніципальний округ, до якого входить населений пункт Рєцькіно. І до інших сповіщень. Державний бюджет України отримав транш на 1 мільярд 900 мільйонів євро від Європейського Союзу за програмою Ukraine Facility. Про це повідомляє Міністерство фінансів. Як зазначив глава відомства Сергій Марченко, ЄС є ключовим партнером України, який продовжує відігравати вирішальну роль у пришвидшенні перемоги та зміцненні економічної стійкості нашої держави. За його словами, від початку повномасштабної війни Євросоюз надав Україні майже 35 мільярдів євро прямої бюджетної допомоги. Цитую. Ці кошти сприяли підтримці макроекономічної стабільності, а також дозволяють забезпечувати фінансування пріоритетних бюджетних потреб, додав урядовець. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого обов'язково висловлюйте у коментарях. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватися на канал «Сейчас» і натискати на дзвіночки. Дякую, що додивилися. До зустрічі у нових дайджестах.